Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішній протианглізм загальновідомий. Фейк. На кожному кроці ми чуємо це слово і асоціюємо його із нашою брехнею. Але мені здається, що нам треба розкрити глибше значення цього слова в англійській мові, звісно, і подивитися на українські відповідники, скільки їх і чи є тут якісь нюанси значення. Саме поняття брехні огидне. Я не знаю, чи є щось бридкіше у світі, ніж брехня. Чи не найкраще про це сказав наш видатний філософ, купюрою з зображенням якого ми з вами так любимо, чи не так? Отже, що казав Григорій Сковорода про правду і брехню? Людина правди величніша від сонця. Людина брехні прямує до сатани. Нічого в світі немає огиднішого, ніж брехня. Смію нагадати вам, що Біблія базується, на мою думку, на двох основних опорах. Одна опора – це поняття любові, а друга опора – це поняття правди. Тому ми добре з вами вивчили фразу, що Господь – це дорога, правда і життя. Кирило-Методіївці на своїх перснях 1847 року викарбували біблійну тезу «Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними». Тарас Григорович в останній період своєї творчості чи не найчастіше вживає слово, за яким ми так тужимо. А тужимо ми за словом «правда». Молітись Богові одному, молітись правді на землі. А більше на землі нікому не поклонітись. То все брехня. Попи і царі. Отже, відколи ми прийняли із якого дива у нашу мову це дуже цікаве англійське слово фейк, яке найчастіше сполучається тепер в англійській мові з іншим дуже поширеним словом news, тобто fake news, тобто брехливі новини. Це на перший погляд лише брехливі новини. Отже, подивімося в глибину цього слова, в його життя, в дуже цікавій і глибокій мові англійській. Увага! Фейк. Як дієслово? Фейкт, фейкінг. Залежно в якому часі ми вживаємо це слово. Буквально морське, тобто термін первісно, означає згортати. Що згортати? Канат згортати у бухту. Це нас меншою мірою цікавить, правда? Але ми просто бачимо базове значення цього слова в англійській, і це класно. А от друге значення цього слова в англійській нам надзвичайно цікаве. І що воно означає? Як іменник – шахрайство. Воно означає аферу якусь. Боже, навколо нас шахраїв і аферистів тьма. І що вищий державний рівень, то аферист найвищого рівня. Чи не так? І підробка, фальшивка – друге значення. Вживається слово в англійській мові «фейк» і як дієслово «to fake», тобто «підробляти». Отже, робимо висновок. Фейкові новини чи фейк ньюс – це підробка, фальшивка чи імітація новин, яку створено всупереч правилам у засобах масової інформації. Хто до тих правил дотримувався, правда? І це стосується не тільки наших засобів масової інформації, які насправді значною мірою є кріпаками, бо обслуговують того чи того олігарха. Однак, у чому полягає вся суть? І в чому полягає проблема? Проблема, шановне панство, полягає в тому, що ця підробка, тобто ця фальшивка, ця фейка поширюється з не
чуваним, нечуваною швидкістю і охоплює величезні середовища суспільства. Понадто ця неправдива інформація, яку масово ширять, має ще й мету, шахрайську мету. Когось очорнити, когось знищити, когось кимось зманіпулювати. Тобто це не просто підробка новини, це підробка з метою шахраювання. Рухаємося далі. Чи є щось правдивіше за правду? Питає один із наших класиків. Є. Неправда. Бо неправда пильнує, аби бути переконливою, а правді байдуже до того, яке вона справляє враження на слухачів чи на користувачів. Тому неправда здебільше бездоганна, а правда брудна, нечесана, немита. І вона у всі часи, правда, служила наймичкою у брехні. Брехня править світом, каже геніальний український кінорежисер Юрій Герасимович Ільєнко. Власне, тому брехня так швидко шириться, а правда служить у неї наймичкою. Здоров'я не шириться, епідемія шириться, другий рік ковід спинити не можемо. Якби ж то з такою силою ширилося здоров'я, як тепер шириться хвороба. Так само і брехня. У словнику Меріам-Вебстер зазначено, що поняття «фейк ньюс» в англомовному інформаційному просторі виникло наприкінці XIX століття. Тобто ми трошки зайдемо з вами в історію англійської мови. Наприкінці XIX століття. Що буквально означало, увага, підроблені новини, не просто брехливі, а підроблені новини замість «false news». А «false news» – це неправдиві новини. Тобто «fake news» – це підроблені новини, а «false news» – це неправдиві новини. Ми маємо з вами два слова пароніми, і між ними існує різниця, принаймні в англійській мові точно. Фальсус латинською мовою означає помилковий, передусім неправдивий, некоректний. А фейк, наголошую, це не просто неправдивий, але імітаційний, підробний. Тобто характеризує явища та предмети, що копіюють, імітують, підробляють ті, які реально існують. Я не думаю, що ви в хаті хотіли би мати підробки чиєїсь картини. Наприклад, підробку портрета Лесі Українки Івана Труша. Кожен з нас хотів би мати цей безцінний і унікальний оригінал. Отже, фейк – це, власне, підроблені новини з метою, наголошую, шахрайства, очорнення когось чи задоволення чийогось бажання. Кажуть, що фейкові новини у шестеро швидше поширюються, ніж реальні новини. Кажуть, що фейкові новини перепоширюють, або, як ми тепер кажемо, перепощують на 70% швидше, ніж реальні новини. Чому так відбувається? Тому що ці новини мають неймовірно емоційний виклад, вони зазвичай мають негативне спрямування, вони абсолютно разові, вони не мають ланцюга залежностей і послідовностей, і ще ці новини примітивні, тобто тупі. Психологи роблять загальний висновок. Чому це сприймає юрба? Ну, то тому, що не думає. Ну, не будемо, напевно, казати, що тупа. А тому, що не думає, не аналізує, не пов'язує причини з наслідком, не цікавиться далі навіть, що буде. Просто ширить бруд, бо сама брудна. Зсередини брудна. То,
Черчилль казав, поки правда тільки штанці одягає, брехня вже цілий світ обійшла. Але брехня, як ми казали на початку нашої з вами розмови, це мова сатани. Отже, сатанистів у нас таки направду на землі багато, як казав один поет. Ще не всі чорти живуть у пеклі, до біса їх ще ходить по землі. Але рухаємося далі. Які ж відповідники до оцього фейк є у нашій мові? Звісно, це загально вживане, загально відоме, дуже високочастотне, бо такою є реальність, це слово брехня. У нашій мові до слова брехня є щонайменше 26 синонімів. Тобто можна вважати близько 30 синонімів до слова брехні. Я назву лише ті, які найбільшою мірою наближають нас до поняття підроблена новина або підроблена інформація. Підробка, словоблудство, напівправда. Напівправда, словоблудство, підробка. Я даю дуже точні синоніми до англійського фейку. Звісно, ми можемо використати латинізми. Латинізм – провокація і латинізм – маніпуляція. А ще пропоную, шановне панство, дивовижні наші фразеологізми. Це корона нашої мови. Я не знаю, чи є ще якась мова в світі, яка має таку фантастично багату фразеологічну систему. Отже, і саме серед тих фразеологізмів найяскравіші є відповідники до фейкових новин. Ось один з них. Продав пса за лиса. Або продав лиса за пса. Або гарно пише та брехнею дише. Правда? Гарно пише та брехнею дише. Наводить полуду на очі. Пудрить мізги. Пускає туман в очі. Я би вас попросила у коментарях подати свої шедевральні фразеологізми нашої прибагатої мови. Надзвичайно цікаво, що наші чесні журналісти, у нас без сумніву таких також досить, щороку проводять рейтинги головних брехунів серед політиків, брехунів-маніпулянтів. Тому що маніпуляція – це є різновид оцієї фейк-ньюс. І знаєте, за 2020 рік, хто входить у п'ятірку найбільших брехунів-маніпулянтів серед політиків-паралітиків? Я роблю паузу, щоб ви собі подумали і згадали їхні прізвища, а потім плюнули через ліве плече, щоб вони вам навіть не привиджувалися. Бо це дуже неприємні політики. Одні просто серед них огидні і мерзенні. Отже, найосновніший брехун за 2000... Який же ж рік? 20-й? Так! За 2020 рік. Станом на січень 20-й рік, значить, це найбільший брехун, напевно, у 19-му році. Ви, напевно, вже здогадалися. Є таке потворисько, на якому тавра нема де ставити. Його прізвище Рабінович. Бандюга, злодій, потвора, покидьок, ворог. Не знаю ще, які синоніми добрати. Не хочеться якось стільки погані із себе вивергати. Отже, Рабінович – перший і найосновніший брехун у нас в країні. Після нього йде не менш мерзенна істота, яку на Майдані рятував. Так, той, що виє, це не твоя війна. Той, що виє, я не здамся без бою, а здався. Ну, не менша потвора, як на мене, ніж ті, яких я тут перераховую. Я про цього півця, який за гроші Пінчука не дуже довго посидів у Верховному тераріумі. Тому другий брехун – це Шуфрич. Третє місце посідає зовсім мені невідома істота, але виявляється депутат Верховної Ради від ОПЗЖ, прізвище його Качний. Четверте місце –
відома особа Юлія Тимошенко. А п'яте місце – улюбленець найзбаламученішої верстви нашого населення. Вершина українського гібридизму, вершина найвилизанішої брехні, вершина найогиднішого фарисейства – це Порошенко. Ось такий ланцюжок між ОПЗЖ і ЄС, панове. Отже, пізнайте правду, і вона зробить вас вільними. І тоді всі ті п'ять ніколи не будуть символами української політики, а лише символами чогось темного, неприємного, брехливого і приреченого. Підписуйтеся на наш канал. До зустрічі в наступному протианалізмі.